В ніч на 30 серпня окупанти обстріляли околиці Шевченківського району Запоріжжя. Загиблих та травмованих немає, повідомляють у Запорізькій обласній військовій адміністрації. Руйнувань зазнала автозаправка. Поряд з нею влучив випущений російськими військовими снаряд. Близько 10 метрів розділяють цю воронку та заправку з газом. Руйнувань зазнала і будівля, що розташована поруч. Працівники від коментарів в Суспільному відмовились. Також в одній з багатоповерхівок вибуховою хвилею зруйнувало декілька вікон. Ага, видно тут. Дюрочка, да, вот дюрочка. Она, Оля, за это... Ну, сильно бахнула. Ой, да вы что? Це одне вцеліло, інше... Ні, так. А це як то? Не могу пленку сейчас там снять. Ні, да, ну, воно видно. Це у котрі сталося? Та я не знаю. Не чули? Це півтретій десь. Він такий... Сильний, да? Ужас один, а второй послабее, что в нашем доме только с той стороны стекла повылетали. Так заколыхало. Дикий ужас. Это... У нас каждую ночь начинается с часу, 3 часа, 2 часа. Каждую ночь. А, ну, один был сильный, потому что от я на первом этаже, у меня кровать сдвинулась. А вы были в комнате, да? Ну, конечно. А что под тем? Потому что не было этого, тревоги. Дуже сильный, дуже. Да, стекла все так. Да, а вот в пятом подъезде стекла повылетали. Мы еще не чувствовали самого взрыва. Это только начало, я считаю. Ну, а воно ж що, майже щодня тут прилітає. Ну, вчора не було прильоту, допустимо. Позавчора були прильоти. Позавчора це було. 12-13 прильотів було.